ООН цими днями і дійсно стає місцем, де мають ухвалити максимально важливі рішення, приурочені до роковин російського вторгнення. Вже завтра по обіді мають відновити спецсесію Генасамблеї з українського питання, до якої готується документ, який покаже розподіл сил у світі. Представникам країн запропонують проголосувати за резолюцію із жорстким засудженням Росії та цієї війни. Ми ще не бачили тексту, формулювання поки узгоджуються, але те, що знаємо точно, там має бути і про відповідальність Росії за розв'язану нею війну, і згадка про українську формулу миру. І це уперше, коли план Зеленського має бути закріплений у міжнародному документі такого рівня. Ну, а ще голосування має показати, хто є хто. Показати рівень підтримки України і хто залишається в умовному російському таборі. Будуть там, скажімо, Білорусь, Сирія, Іран. І який вибір зробить Китай. І це найкращий, найточніший політичний індикатор. А друге, чого всі чекають, це засідання Радбезу ООН на рівні міністрів закордонних справ. 24-го, день в день з роковинами. Свою участь вже підтвердили перші особи дипломатичних відомств Євросоюзу, європейських країн, навіть Японії. Перелік довгий, не буде його зачитувати, а як саме все проходитиме, план у союзників є. І про нього намагаються заздалегідь не говорити зайвий раз, адже у засіданні братиме участь і Росія. І Москва один хід наперед вже зробила, вже зараз спробувала перебити увагу до українського засідання, вимагаючи саме 23 лютого за день провести Радбез щодо ситуації з вибухами на Північному потоці. Більше того, відкрити це засідання в той самий момент, коли стартує спецсесія щодо України. У дипломатичних колах це коментують не на камеру. Кажуть, нічого нового, звична тактика, Москва постійно так робить. Коли знає, що буде резонансне засідання, намагаються за добу до нього щось організувати і змістити фокус уваги. Якщо не у світі, то хоча б всередині своєї країни. Ініційоване Росією засідання спочатку призначили на завтра, потім перенесли на невизначений термін. Згодом знову вирішили проводити завтра. Але навіть якщо воно і відбудеться, від представників західних постпредств при ООН я почув, що тему війни на українському фронті не перебити, не замовчати. Мої співрозмовники у дипломатичних колах не беруться прогнозувати, скільки голосів за антиросійську резолюцію буде. Кажуть лише, коли фінальна цифра з'явиться на табло, і світ, і Москва, і українці всі все побачать. Ну а ще більше деталей я пропоную почути від людини, до думки якої в Об'єднаних Націях і в Білому домі дуже уважно прислухаються. Лінди Томас Грінфілд, представниці США при ООН. І все це просто зараз в моєму сюжеті.